Два вибухи пролунали у тимчасово окупованому селі Азовське Бердянського району сьогодні о пів на другу ночі. Їх відлуння чули мешканці Бердянська, розповіла суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Бердянці повідомляють про пожежу на базі відпочинку у селі Азовському та, за наявною інформацією, там жили загарбники. Ми маємо надію на вдале відпрацювання по розташуванню ворога та чекаємо на офіційне підтвердження Генштабу. Також хочу повідомити, що 21 червня КП «Бердянськводоканал» на каналізаційній насосній станції номер 23 трапилася надзвичайна ситуація. На жаль, одна людина загинула, четверо знаходяться у лікарні, двоє з них у тяжкому стані у реанімації. Всі отруїлися газами.